17 червня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. Серед інших на порядку денному були і питання медицини. Щоправда, цього разу розглядали їх без участі очільника галузі охорони здоров'я міста, бо, як повідомив міський голова, Микола Стуженко перебуває на лікарняному. Наразі виконує обов'язки голови нашого відділу охорони здоров'я Осейка Людмила Семенівна. Пан Стуженко знаходиться на лікарняному. Шановні члени виконавчого комітету, на розгляд виноситься проект рішення про розподіл бюджетних призначень головного розпорядника коштів відділу охорони здоров'я. Збільшити бюджетні призначення міського бюджету головному розпоряднику коштів відділу охорони здоров'я виконавчого комітету Смілянської міської ради амбулаторно-поліклінічна допомога населенню в сумі 60 тисяч гривень та первинна медична допомога в сумі 30 тисяч гривень, необхідних для відшкодування вартості лікарських препаратів та медичних засобів пільгових категорій населення міста Сміла за рахунок зменшення бюджетних призначень на оплату електроенергії в сумі 90 тисяч гривень. Так, що получається? Получається наступне, коли Осейка Людмила Семенівна була призначена виконуючим обов'язки, вона зайшла в бухгалтерію цього управління і віднайшла можливості 90 тисяч віддати за пільгові ліки. Що це виходить? В мене запитання і роздуми до вас всіх. Якщо керівник закладу, люди страждають, не можуть отримати ліки, а в нас на 5 місяців лежить на електроенергію кошти, і на 5-му місяці, з 4-го, 5-го, з кінця ми знімаємо і даємо людям можливість, то це, по-моєму, диверсія в нашому місті. Це реально не професіоналізм чи конкретні якісь задачі поставити, щоб стравити медичну галузь, пустити проти міського голови, показати його некомпетентність. Да ось, перший день людина прийшла, 90 тисяч – це ті люди, які страждають без ліків. Я до них звертаюсь. Ось в чому. І до всіх смілян. Ось в чому проблема. А не в тому проблема, що депутати не хочуть зібратися. Запропонований перерозподіл бюджетних призначень, а саме пропозицію спрямувати кошти, передбачені на оплату електроенергії, на відшкодування за пільгові ліки, члени виконкому підтримали одноголосно. Та вже незабаром один із членів виконкому змінив свою думку і публічно заявив, що відзиває свій голос «за». Ми порушили бюджетний кодекс, ми не можемо зробити перед... Це я розказую свою ситуацію. Ми не можемо з захищених статей перейти на інші витрати. Да, тому я відзиваю свій голос за це голосування. Поки не буде роз'яснення і фінансового управління, і юридичного управління, чи можливо так зробити. Це... А де відзивати можна? Ну, я заявляю про те, що я... Незаконним таке рішення вважає і сам очільник галузі охорони здоров'я Сміли. Микола Стуженко переконаний, що це лише поглибить проблеми в медичній сфері. Тільки що на виконкомі було прийнято рішення стосовно перерозподілу в межах розпорядника відділу охорони здоров'я кошти, а саме зняли з енергоносіїв захищених статів та перенаправили на програми на відшкодування пільгових медикаментів 90 тисяч гривень. Тобто, що це таке? На сьогоднішній день знову прийнято було неправомірне рішення, оскільки саме статтею 55 Бюджетного кодексу України передбачається, що змінювати та знімати захищені статті неможливо. З даного приводу, після оприлюднення даного рішення, підписання, ми будемо звертатися в правоохоронні органи, стосовно надання цьому оцінку, у зв'язку з тим, що вони на сьогоднішній день завдали ризику, що з серпня місяця в закладі взагалі будуть відсутні кошти на відшкодування на електроопалення. На сьогоднішній день у всіх закладів є зобов'язання договорні. Жоден керівник, управління охорони здоров'я не давало згоди і пояснюючих записок на зняття даних коштів. Більш того, я ще раз хочу зазначити, це є захищені статті, що законом забороняється знімати і зменшувати і перенаправляти на інші видатки. Проблему на сьогоднішній день це не вирішує, коштів як на пільгові медикаменти, як не було, так і не буде. Але ще одна з'явиться проблема сугубиться, бо у нас було дві проблеми до цього, одна – це заробітна плата, пільгові медикаменти, тепер буде нестача коштів на послуги, а саме на електроенергію. Тобто ці кошти реально не можна використати на пільгові медикаменти? Їх вистачить буквально там на півмісяця по факту стосовно надання людям, які на сьогоднішній день дійсно потребують їх
відповідні документи. Але ж є ж сесія, яка прийняла, виділила 900 тисяч повернення, які попередньо виконком зняв усі кошти з пільгових медикаментів, а саме 900 тисяч до кінця року, і створив чергову проблему, де люди на сьогоднішній день страждають і не можуть отримати ці відшкодування за пільговими категоріями. А тепер ще у нас буде проблема з енергоносіями. Ну, а ви не хочете, як пояснювати, чому вас особисто не було на сесії, ну, на цьому виконкомі? На сьогоднішній день я перебуваю на денному стаціонарі на лікуванні, поки що. Стан вже мене більш стабілізувався, у мене останнім часом, вже другий рік, вже проблеми з тиском, сердечно-сосудистою системою. Тому за рекомендацією своїх же сімейного лікаря було рекомендовано і перебуваю на денному стаціонарі. Я гадаю, до кінця тижня вже вийду і будемо далі працювати. Як сказав Олексій Олександрович, поки що. А чому поки що, і хто готував тоді це рішення на виконком? Готував на сьогоднішній день це Людмила Семенівна Сейка, яка також є незаконне розпорядження, де відділ як юридична особа призначила її виконувати обов'язки під час моєї відсутності. А взагалі ви не відчували ще якогось тиску, чи зможете ви вільно працювати на цій посаді, чи у вас теж були попередження, що вас відсторонять? Тиск є постійний не тільки на мене, на моїх співробітників, на бухгалтерську службу, де намагаються нас вчиняти, приймати незаконні дії і рішення. Наприклад, те сьогодні, що було прийнято рішення зняття захищених статей, всі повідомляли, що це є бюджетне правопорушення, що це неможливо так виконувати. Але в зв'язку з своєю необізнаністю, що міського голови, а також і помічників, вони їм все одно байдуже, вони постійно йдуть тільки на правопорушення, невиплата заробітної плати, невиплата пільгового медикаментам. Ну, тепер на сьогоднішній день зняття захищених статей і не буде проблеми стосовно виплати по електроносіям медичних закладів. А що це грозить? Це на сьогоднішній день лікарня, яка на сьогоднішній день є операційні блоки. Ми уявляємо, якщо через два місяці їх вистачить максимум на два місяці і виключить електроенергію, то заклад не зможе надавати першу ургентну медичну допомогу, а це ДТП, це ургентні випадки по хірургічній активності. Ну, це катастрофа, це дуже страшно на самом ділі.